Вітаю всіх, хто дивиться М2. Мене звуть Шоколадка, в ефірі М2 News. А отже, просто зараз ми поговоримо про усі найсвіжіші новини української музики. І я готова розповісти вам про все, що трапилося із нашими зірками цього тижня. Сьогодні із випуску М2 News ви дізнаєтесь, чому Сашко Положинський оспівує 90-ті, як Аркадій Войтюк знімав новий кліп у стрип-клубі і навіщо Дідьо подався у кінематограф. Гурт «Дідьо» замахнувся на «Оскар». Команда розпочала зйомки над повнометражним фільмом, який отримав назву «Контрабас». Ми побували на знімальному майданчику стрічки і у першому сюжеті поговоримо якраз про цю майбутню народну комедію. «Дідьо» замахнувся на великий екран. Після серії короткометражок лідер мегапопулярного гурту знімає повноцінне кіно. У комедії «Дідьо Контрабас» він і за сценариста, і за продюсера, і за головного героя. Але, незважаючи на назву, стрічка обіцяє бути зовсім не про музику. Про контрабас, про проблеми українців з сигаретами, з папіросами, яка є, була, пікою має вже не бути. Для мене це якийсь такий виклик. Це не є бажання стати супербагатим, це є бажання подарувати для України щось. Бажання зробити щось велике. Локаціями для фільму стали околиці Києва та Львова. Відповідно до назви відбудуться зйомки і на митниці. Кримінальну тему стрічці обіцяють пов'язати із романтичною. Я свою героїню називаю хитрою лисою аферисткою. Вона дівчинка, яка хоче добитися своєї цілі, і її не зупиняє нічого. З'явиться у фільмі і відома українська актриса Рима Зюбіна. Інших зіркових імен продюсери поки що не розкривають, бояться наврочити, адже за півтора роки проекту вже довелося змінити режисера. Любомир Левицький не встиг відзняти картину через погодні умови, а через сніг, що супроводжує зйомки з жовтня по травень, прем'єру взагалі довелося відкласти на півроку. Джобає, мама мене кожен день дзвонить, каже: "Ну ти хоч же, що ти там вже зняв?" Кажу: "Ну я не буду мамі пояснювати кожен день". Вона цілий час нервується, щоб я їй все переказував, бо вона нічого не бачить. Вона від того нерви має. Потішити маму та шанувальників Дідьо обіцяє вже незабаром. Прем'єру фільму «Контрабас» у кінотеатрах заплановано на 31 серпня. Сашко Положинський екранізував нову пісню, яка має назву «Стара школа». У кліпі на неї лідер гурту «Тартак» та ведучий програми «Моя музика» на каналі М2 вдався до ностальгії. Локації та навіть елементи гардеробу для нового відео Положинський запозичив зі своїх попередніх робіт. Далі репортаж зі знімального майданчику. Гурт «Тартак» вдався до ностальгії. У новому відео на пісню «Стара школа» українські репери покажуть героїв кінця 90-х. Фільмував історію автор найвідоміших кліпів «Тартака» Віктор Придувалов. Будуть проводитись певні паралелі. От колись він їздив на цьому, тепер він їздить на такому. Колись він займався цим, тепер він займається іншим. Багато таких поглядів у минуле, багато знакових особистостей для багатьох сучасних субкультур. Концепцію минулого відобразили у найменших дрібницях. Олдскульний одяг Сашко шукав у власному гардеробі. Так у відео з'являться кросівки з кліпу «Стільникове кохання» та куртка зі 100% плагіату. З останнього перекочувала у стару школу і улюблена стіна Придувалова. На фоні цієї стіни він зняв кілька десятків кліпів або епізодів кліпів багатьох українських артистів. Зараз там, до речі, поруч сквер Героїв Небесної Сотні, і на тій самій стіні, але згори в кутку мурал з Нігояном Сергієм. Це місце виявилося пов'язаним з сучасною історією України. За два дні зйомок Сашку Положинському довелося зачитати реп і на баскетбольному майданчику, і в скейт-парку. Від десятків дублів виконавець навіть встиг заробити крепатуру. Але під кінець зйомок разом із гуртом ще й влаштував міні-концерт для друзів та шанувальників. Я сьогодні написав на Фейсбуці пост, який починався зі слова «Ого». І сьогодні цілий день я чую це «Ого». І вчора я чув це «Ого», коли люди дізнавалися, хто ще знімається в кліпі, коли бачили одне одного. «Ого, і ти тут!» А це було дуже класно, що ми багатьох людей зібрали разом. Презентувати нову відеороботу Положинський планує на свій день народження. 28 травня репору виповниться 45 років. Нове відео відзняв і Аркадій Войтюк.
У кліпі на пісню «День бабака» співак пішов на відчайдушний крок. Відвідав стриптиз-клуб разом із дружиною. Докладніше дивіться у нашому сюжеті. Аркадій Войтюк відзняв ковбойську версію кінохіта «День бабака». У кліпі на пісню «Бомба» кантрі-співаку доводиться знову і знову боротися за своє кохання. Бійки в салуні, спокусливі жінки, підступний шериф та бандитські кулі. На зйомках Войтюк сповна відчув себе героєм Клінта Іствуда. Мені там б'ють пляшкою по голові, в мене б'ють наганом по лиці. Я і падав, і вже нервувався, і потів 38 разів. Мене каскадери не можуть замінити, тому що такої харизми, як у мене, немає ні в одного каскадера. Винагородою за витримку для співака стали зйомки у стрип-клубі. Тут бандитів замінили пластичні дівчата у відвертих сукнях. Героїнь кліпу режисери обирали з 50 найкращих танцівниць Києва. На самом деле, мені кажется, именно так должна виглядіти робота режисера. Ми сиділи на стулі в балеті «Майвей». Перед нами танцювали дівчатки. Вот. Я когда-то мечтала о такому балеті, і воно свершилось. Рост не важно, фігура не важно. Главное, щоб вона оставляла вот за собой след, щоб хотілося на нього смотреть і смотреть і смотреть. Але головна роль дісталася дружині співака Юлії Сахневич. Режисери запевняють, вибір зробили не по блату, адже дівчина сама є професійною танцівницею. Я чекав, коли буде такий кліп, де я можу її використати, як то кажуть, на 100%. Цей кліп створений для неї. Побачити сімейний тандем в дії можна буде вже незабаром. Прем'єру співак обіцяє на середину травня. Це були усі новини на цю мить. Більше у наступному випуску М2 News. Ну а я бажаю вам солодкого настрою та нарешті справжнього весняного тепла. Зустрінемося рівно за тиждень. Бувайте!